Ну, я вважаю, що така кімната майбутнім мешканцям повинна сподобатись. По різних причинах. По-перше, вона дуже світла. Високі стелі. Є спальне місце, можна розставити меблі будь-як. 11 квартир готуються сподобатись майбутнім мешканцям. Для вимушених переселенців, які проживають у Кременчуці, реконструюють перший поверх житлового будинку на вулиці Східній. Тут будуть одна трикімнатна квартира, 6 однокімнатних і 4 двокімнатних. Це житло є соціальним, а тому за умовами жителі не зможуть його приватизувати упродовж 20 років. На сьогоднішній день 65% ремонтних робіт вже зроблено. Поштукатурені стіни, пошпакльовані. Зроблені повністю стяжки, встановлені вікна, підоконники, зроблено отоплення, ну і, відповідно, зроблені виводи каналізації, водопроводу по санузлам. Зараз займаємося потолками і наружною частиною. В рамках соціального проєкту передбачені також і пандуси. Будівництво житла для переселенців реалізують за підтримки Європейського інвестиційного банку, роботи ООН, Міністерства регіонального розвитку. Початкова вартість соціального проєкту була 4 мільйони 250 тисяч гривень. З них 20% сплачує міський бюджет. Під час реконструкції виникли додаткові витрати на ремонтні роботи. Довелося зробити коригування проєктів, зробити експертизу проєктів. Внаслідок чого по Східній збільшилась вартість проєкту на 1 300 000, що повинно бути сплачено з міського бюджету, тому що додаткові роботи не можуть бути виконуватися окремо від основних, вони тісно пов'язані. Підрядник зголосився виконати всі додаткові роботи на 100 тисяч менше, тому укладена додаткова угода на 537 тисяч гривень. При належному фінансуванні заселення людей планується влітку цього року. Соціальне житло для переселенців також будують і на Молодіжному. Як там йдуть справи, ми розповімо у наступних випусках новин. Марина Корнійчук, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.